Вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». В студії працює Яна Шершун. Сьогодні говоримо про таке. Медична реформа в дії. Як обрати сімейного лікаря? Проведення навчань, готовність до надзвичайних ситуацій. Прийом громадян. Обговорили права людини. Виплата аліментів. Нові впровадження. Наслідки пожежі. Без даху над головою. Оберіг при дорозі. Зводять каплицю. В Україні стане складніше поховати людину. З 15 березня судово-медичну експертизу можна робити тільки після рішення суду. А це затягне процес на декілька днів, бо взятися за це може не кожен суд. Досі процедура була така. Слідчий відкривав кримінальне провадження, тіло відправляли у морг, де проводили судово-медичну експертизу. З 15 березня з'явиться посередник – суд. Без його постанови не можна буде робити розтину, а отже і віддавати тіло на поховання. А суддя, згідно із законом, має на це 3 дні. Через такі затримки розгляд справ затягуватиметься, а в моргах бракуватиме вільних місць, кажуть експерти. Проте проблема не лише з моргами. Згідно з новаціями, слідчі повинні подавати клопотання за місцем юридичної реєстрації поліції. Щоб отримати ці довідки, слідчому з області доведеться накручувати сотні кілометрів, курсуючи з району до обласного центру. І вже є доповнення. Аби уникнути кризи, поліція, прокуратура та судмедексперти домовились про тимчасову процедуру. У разі, якщо смерть настала з природних причин, похорон дозволятимуть без санкції суду. У цьому запевнив речник МВС Артем Шевченко. На Виноградівщині 4 людей отруїлися невідомою речовиною. Один помер, ще 3 в реанімації. В селі Черна сьогодні вранці в житловому будинку виявили 4 потерпілих без свідомості з отруєнням невідомою речовиною. Одна людина 1992 року народження померла. Ще 3 1995, 1962 та 1970 року народження доправлені до реанімаційного відділення Виноградівської районної лікарні. Ознак горіння в приміщеннях не виявлено. Обставини та причини виникнення надзвичайної події встановлюються. Як обрати сімейного лікаря? Коли та як підписати декларацію? Такою була основна тема конференції, яку провели у поліклінічному відділенні Мукачівської ЦРЛ. Євгеній Пасічник знає більше. Якщо ви хочете закріпити за собою сімейного лікаря, то підписання декларації обов'язкове. Але робити це зарано, до 1 квітня. Однак зараз саме час визначитися зі своїм сімейним лікарем. На сьогоднішній день немає ніяких перешкод у підписанні декларації. Всі лікарі оснащені комп'ютерним обладнанням, всі лікарі забезпечені доступом до інтернету. З 1 квітня офіційно почне у робочому режимі працювати державна система e-health, поки що на тестовому режимі. І було б тільки бажання у пацієнта, лікар завжди готовий на прийом. Для присутніх підготували презентацію, у якій йшлося про поради, як обрати лікаря, на що варто звернути увагу і чому це потрібно робити взагалі. Люди, які підпишуть договори і які не підпишуть договори, поки що будуть обслуговуватися в однакових умовах безкоштовно. Стосовно того, що будуть якісь застосовані заходи фінансові, це питання не цього року однозначно. Можливо, в наступному, але поки що це не оговорено. Зауважують, що якщо сімейний лікар не може допомогти, то дає направлення до більш вузького спеціаліста. Також, якщо сімейний лікар пацієнтів не влаштовує, перестав подобатися з якихось причин, то співпрацю з лікарем можна припинити у будь-який момент і знайти іншого. Досить активно люди звертаються до сімейних лікарів, цікавляться, питають, обирають. На сьогоднішній день є більше 13 тисяч населення, яке вже обрало сімейного лікаря. Сімейних лікарів у нас 52. Також розповіли про фінансування медичної галузі. Першого липня ми зупинимо систему фінансування. В залежності від того, скільки пацієнтів набере кожен фахівець, відповідно буде фінансування, відповідно буде заробітна плата. І відповідно буде зацікавлення з однієї сторони, так і іншої сторони в впровадженні нової системи. Євген Мешко зауважив, що укладанням угод для дітей у 14-річному віці займаються батьки. Після досягнення цього віку дитина може зайнятися цим самостійно. Міністерство охорони здоров'я з 13 березня скасовує форми первинної медичної документації, медичні карти для школярів і студентів, талони та диспансеризацію, які вважає морально застарілими. Про це повідомляє офіційний сайт МОЗ. Відтепер медичні працівники не зобов'язані заповнювати, опрацьовувати та зберігати облікові форми, які вже давно втратили свою актуальність, але роками продовжували залишатися рудиментом радянської папероорієнтованої системи охорони здоров'я.
йдеться у заяві. Наказом міністерства скасовані останні талони та звітність по диспансерному нагляду. Міністерство охорони здоров'я починає перехід на цивілізовану модель викликів лікарів додому та використання сучасної класифікації у щоденній практиці лікарів, підкреслюють у міністерстві. Замість паперових талонів впроваджується оновлена форма – журнал реєстрації амбулаторних пацієнтів. Ця форма буде стандартом обліку візитів пацієнтів в медичних інформаційних системах і буде формуватись автоматично із записів амбулаторної карти, зазначає МОЗ. Скасовується медична карта дитини для вступу в школу та дитячий садок. Діти мають пройти тільки звичайні медичні огляди у свого лікаря та отримати стандартну довідку, повідомила Уляна Супрун. Також скасовується форма номер 0253О – медична карта студента. У всіх студентів буде звичайна амбулаторна картка. Закарпаття – друге після Івано-Франківщини за показником захворюваності на кір. З минулого тижня кількість нових випадків захворювання на кір в Україні зменшила ще на 10%. За оперативними даними Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, за 10-й тиждень 2018 року на кір захворіли 617 людей, 216 дорослих і 401 дитина, повідомила прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Найбільше людей захворіли на кір у Івано-Франківській області, Закарпатській, Карпатській, Одеській, Чернівецькій, Львівській. Найменша кількість випадків захворювання спостерігається в Луганській і Чернігівській, Сумській, Харківській, Херсонській областях. Незважаючи на зменшення кількості нових випадків, ризики захворювання на кір зберігаються. Через можливі провокації на Закарпатті поліція переходить на посилений режим. В облдержадміністрації відбулася спеціальна нарада, зокрема, із представниками силових структур, де було дано доручення від Геннадія Москаля задіяти максимум сил для забезпечення громадського порядку в області. Поліція попереджена, що деякі заходи до річниці Карпатської України можуть бути використані для розпалювання міжнаціональної ворожнечі. На це звертатимуть особливу увагу, аби попередити провокації. Тим часом Генеральне консульство Угорщини не радить громадянам Угорщини відвідувати Закарпаття протягом 16-18 березня через можливі провокації. З 19 березня на Закарпатті розпочинаються командно-штабні навчання з цивільного захисту. Згідно нормативних документів, такі заходи проводяться раз у 5 років та спрямовані на покращення роботи державних структур та служб цивільного захисту в разі непередбачуваних надзвичайних ситуацій. Як проходить навчання, журналістам розповів керівник управління цивільного захисту облдержадміністрації. Згідно розпорядження Кабінету міністрів, з 19 березня на Закарпатті стартують масштабні навчання з цивільного захисту. Мова про відпрацювання органами управління та силами цивільного захисту надзвичайних ситуацій різного характеру. Самі навчання планують провести у два етапи. Практична фаза заходів буде проходити протягом 3 днів. Це із 20 по 22 число включно. Хто залучається? В першу чергу. Обласна адміністрація, окремі департаменти управління служби, районні міські комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, регіональна комісія, відповідно, районні міські евакуаційні комісії, спеціалізовані служби цивільного захисту. Загалом участь у навчаннях візьмуть 528 чоловік особового складу і 148 одиниць техніки. Територія навчань охоплюватиме міста Ужгород, Мукачево, а також Перечинський, Виноградівський та Свалявський райони. Служби відпрацьовуватимуть декілька тематичних ситуацій. В першу чергу, це починаючи з першого дня, це погіршення погодних умов в області. Це паводки, повені, буревії, селі, суви. Це тематика першого дня. Також ДТП з великою кількістю загиблих і постраждалих, сходження з залізничних вагонів, як пасажирських, так і товарно-транспортних. Також елементами навчання стане імітація прориву нафтопродуктів із попаданням у поверхневі води та евакуація населення. Окремо буде виділено день на відпрацювання умов введення військового стану. За словами керівника цивільного захисту, це не повний список, так як керівництвом командно-штабних навчань можуть бути поставлені раптові завдання. Дане навчання проводиться під керівництвом Державної служби надзвичайних ситуацій. Буде керівник навчання, який приїжджає сюди 19 числа буде тут, він буде давати окремі раптові увідні, про які ми не знаємо.
Тобто це буде відпрацьовуватися в режимі реального часу. Закарпатців просять не панікувати, особливо у період з 20 по 22 березня. Саме в ці дні по території області будуть задіяні звукові системи оповіщення, які носитимуть тільки навчальний характер. Снаряд часів Другої світової війни виявили учора вдень військовослужбовці відділу Ужгород Чопського загону. Під час патрулювання прикордонний наряд помітив вибухонебезпечний предмет, який знаходився у лісі на відстані 10 метрів від держрубежу. Оскільки цілком можливо, що снаряд і досі є небезпечним, військові огородили місце його знаходження та обмежили доступ до нього. Про виявлену знахідку прикордонники повідомили співробітників Національної поліції та викликали працівників ДСНС. Наразі тривають заходи щодо знешкодження вибухонебезпечного пристрою, інформує прес-служба Чопського прикордонного загону. Цими днями в Іршаві провела прийом громадян представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Закарпатській області Діана Швардак. Містяни активізувалися, аби донести свої проблеми, які не можуть вирішити самотужки, до можновладців. Побували на зустрічі і наші журналісти. Жителі міста Іршава зібралися у малому залі міської ради, аби потрапити на прийом представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області і розповісти про наболіле. В основному проблеми іршавчан стосувалися земельних ділянок. Після розпаювання радгоспу Шевченка виділили жителям міста Іршави, які проживали в багатоповерхових будинках по вулиці Набережна, Пушкіна і Шевченка. Використовували, обробляли з 1992 року. У 2015 році, в лютому, ми знали, що нашу землю в 2014 році розділили між 4 чи 5 особами, фізичними особами по 1,5-2 гектари. Виявляється, пані Марія представляє інтереси понад сотні сімей, у які тільки інстанції не зверталися люди із колективним зверненням, але питання досі не вирішено. Людей виганяв. От зараз от весну почнеться у нас весна, осінь, у нас починається всплеск оцей. Були й індивідуальні звернення людей. Так, про проблему приватизації земельного наділу, історичної спадщини родини, розповіла пані Світлана. Копія старий план цієї земельної ділянки, яку користував мій дідо. Діда не стало, але мама є. Мама зверталася приватизувати земельну ділянку, ну є 6 пунктів приватизації, хотіла. Вона не має ані одної суки. Я зверталася, і мені постійно відмовляли. Я от не знаю, що. Земельні сутички торкнулися учасників бойових дій антитерористичної операції. Так, кільком військовим села Лоза відмовили у видачі наділу, мотивуючи, що вільну ділянку вже роздали атовцям. Начальник Держгеокадастра моїм пише відмову. 12 гектарів у тому, що вони говорять, роздає. Пише мені відповідь, що то роздано учасникам АТО. Дві сім'ї у нас у війну. Конкретно вже були неодноразово звучали, ось які сім'ї, то є учасникам АТО. Відповідь дати, що всі квартал поділений воїнам АТО. Воїни АТО у нас дві сім'ї конкретно, то є просто. Від імені всіх освітян Іршавської об'єднаної територіальної громади підняли проблему заборгованості заробітної плати, яка на сьогодні сягає понад 100 тисяч гривень. Станом на січень-лютий у нас виникла заборгованість із-за того, що нам не вистачило субвенції державної. За січень місяць Кабінет міністрів піднімає на 10%, а грошей не додали. І у нас 114 тисяч вискочив розрив зразу. Угу. І тепер треба шукати, а в нас нема залишку освітньої субвенції. Тобто ті район має, бо вони мали на тот рік не використали, та вони можуть і щодо. У нас нема. Усі звернення іршавчан, оформлені письмово, взяла до уваги представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області. Знаєте, напевно, що з усіх виїзних прийомів громадян Іршава найактивніша. Я здивувалася. Але тут настільки чітка позиція людей, які відстоюють свої права, ні з одного виїзного прийому громадян такої активності, як в Іршаві, я не бачила. Люди пишуть звернення до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Уповноважений відкриває провадження, проводить перевірку і вже направляє до суду або закриває провадження, якщо бачить під час перевірки, що порушень немає. Варто додати, більше половини звернень закарпатців про порушення їх прав мають позитивне вирішення. Прийоми громадян вже відбулися, крім Іршави, у містах Свалява та Виноградів, селищі Великий Березний. У планах найближчим часом – Хус, Тячів та Міжгір'я.
Верховна Рада посилила кримінальну відповідальність за педофілію. Парламентарі 240 голосами підтримали у другому читанні та в цілому відповідний законопроект. Природні або неприродні статеві зносини з особою, яка не досягла 16-річного віку, вчинені повнолітньою особою, караються обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на той самий термін, зазначається в ухваленому законі. При цьому передбачається, що ті самі дії, вчинені близькими родичами або членами сім'ї, особою, на яку покладено обов'язки щодо виховання потерпілого або піклування про нього, або якщо вони спричинили безплідність чи інші важкі наслідки, караються позбавленням волі на строк від 5 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років або без такого. Починаючи з 12 березня на Закарпатті працює мобільна група працівників Міністерства юстиції України, яка надає практичну та методичну допомогу з виконання проваджень стягнення аліментів. Про впроваджені новації у цій сфері дізнавались мої колеги. З 12 по 16 березня по всіх районах Закарпаття працюватиме мобільна група числа працівників Міністерства юстиції. Зумовлений такий візит змінами до деяких законодавчих актів з метою посилення відповідальності недобросовісних платників аліментів. На сьогоднішній день за наказом міністра юстиції по всій Україні діють мобільні групи, які перевіряють стягнення саме такої категорії справ, як стягнення аліментів. Надають методичні рекомендації на місцях колегам. Зміни у законодавстві від 6 лютого значно обмежують недобросовісних платників алімантів. За наявної заборгованості терміном більш ніж 6 місяців до неплатників алімантів застосують наступні обмеження. Вказаними змінами передбачено застосування до боржників таких заходів примусового характеру, як обмеження у праві виїзду за кордон, як обмеження в керуванні транспортними засобами, обмеження на носіння зброї, обмеження полювання. Крім того, посилена відповідальність в частині того, що стягувачі можуть безпосередньо звертатись до правоохоронних органів про притягнення боржників до кримінальної відповідальності. За місяць роботи у Мукачеві ліквідували заборгованості перед більш 70 дітьми. Якщо брати безпосередньо по місту Мукачево, то станом на сьогоднішній день, тобто мова йде за місяць роботи, нами винесено таких постанов по 200 виконавчих провадженнях. Я вам можу сміло сказати, що за цей місяць нами, тобто державними виконавцями, стягнуто 462 тисячі гривень заборгованості по аліментам. Також недобросовісних платників аліментів чекає можливість вилучення майна. При виявленні майна буде проведено відповідний опис такого майна, яке в подальшому буде оцінено і передано на примусову реалізацію для погашення боргів. Тож, чи дієві зміни у законодавстві щодо платників податків та про роботу мобільної групи на Закарпатті – детальніше у підсумковій програмі «7 днів». В мережі з'явився новий рейтинг мінімальних заробітних плат в Європі. Як не дивно, Україна посіла останнє місце – 136 євро. Саме такий розмір мінімальної зарплатні у нашій державі. Навіть у сусідній Молдові її розмір складає 186 євро. Серед лідерів – Швейцарія – понад 4 тисячі євро. В Норвегії мінімальну за свою працю люди отримують 3,5 тисячі євро. Близько 100 сімей гуртожитку Ужгородського торговельно-економічного коледжу вже тиждень живуть без даху над головою. В буквальному розумінні цього слова. 7 березня на 6-му поверсі будівлі сталася пожежа, в результаті якої практично весь поверх згорів вщент, тим самим пошкодивши дах. Наслідки пожежі мешканці відчувають по сьогодні. Детальніше розкажуть мої колеги. Ввечері 7 березня в гуртожитку Ужгородського торговельно-економічного коледжу мешканці відчули запах диму. Як виявилося, на 6-му поверсі будівлі, де проживають студенти вузу, спалахнула пожежа. На щастя, ніхто не постраждав, чого не скажеш про саму будівлю. 7 березня о 10-й, близько 10-ї години сталася пожежа на 6-му поверсі, де проживають студенти. А поки що нам не повідомили причину пожежі, але думаю, що це якісь невимкнуті прилади, скоріш за все. Пошкоджено, як ми бачимо, дах, пошкоджено 6-й поверх майже повністю і частково 5-й поверх, де проживають наші мешканці. Цього часу минув вже тиждень, однак дах таки залишається пошкодженим. Як пояснюють мешканці, гуртожиток знаходиться на балансі коледжу. Тому брати ініціативу у свої руки щодо пошкодженого даху вони не можуть. Самі ж власники не поспішають ліквідовувати наслідки пожежі. Мешканцям власними зусиллями вдалося домогтись покрити тимчасовою плівкою пошкоджені місця. Окрім тимчасової споруди, натягнутої плівки ніяких більше мір не приймалося. Навіть то, що там є згоріло, ніхто не перебирає, ніяким чином не виправляють ситуацію, яка сталася.
Наслідки пожежі особливо відчутні в квартирах на п'ятому поверсі, в яких ще досі мокрі стелі, стіни та підлога. Опади, які мали місце цими днями, також даються в знаки. Як розповідають мешканці, вода була скрізь та навіть добралася до електричних щитків, які люди намагаються обходити стороною. Всі мешканці п'ятого поверху, навіть до четвертого дійшло. Мешканці, хто куди зміг, десь на перший поверх до знайомих, до сусідів переселилися, поки там в принципі неможливо проживати, тому що там залито все. Там же ж не було виборочно, що там залити, там не залити. Пожежники рятували як могли. Наразі, кажуть мешканці гуртожитку, від керівництва коледжу жодної реакції. Розповідають, приїздила комісія, оцінила збитки та говорити про їх ліквідацію не змогла. Натомість люди готові самі відновити дах. Але відповідного дозволу від вузу також не можуть отримати. Тож скільки ще часу змушені так жити, поки не знають. В Україні зростає кількість новостворених об'єднаних територіальних громад. Про це свідчать дані Мінрегіону, підготовлені на основі інформації обласних державних адміністрацій. Так, станом на 12 березня 20 об'єднаних територіальних громад очікують рішення Центральної виборчої комісії щодо проведення перших місцевих виборів. 48 громад на різних стадіях завершення юридичних процедур об'єднання, а 9 місцевих рад прийняли рішення про приєднання до вже діючих об'єднаних громад. У Мінрегіоні нагадали, що завершальним кроком формування об'єднаної громади є проведення перших місцевих виборів, рішення про що приймає Центральна виборча комісія. Також у відомстві висловили стурбованість тим, що ЦВК такі вибори призначає лише двічі на рік – у квітні та жовтні. В міністерстві переконані, що такий підхід гальмує процес створення та подальшого становлення об'єднаних громад. 12 березня Національний банк України анонсував, що поступово замінюватиме банкноти номіналами 1, 2, 5 і 10 гривень на монети відповідних номіналів. З 27 квітня 2018 року введуть в обіг нові монети номіналом в 1 та 2 гривні, а 5 та 10 гривень з'являться в обігу у 2019-2020 роках. Про це розповів під час презентації нових обігових монет виконуючий обов'язки голови Нацбанку Яків Смолій. За його словами, Нацбанк не вилучатиме з обігу банкноти номіналом 1, 2, 5 та 10 гривень спеціально, проте припинить друкувати їх та поновлювати ними грошовий обіг. Уже через кілька років ці купюри вилучатимуть як зношені. Окрім того, Смолій уточнив, що з 1 липня в Україні будуть запроваджені правила заокруглення загальної суми покупки у чеку. Крім того, з цієї дати Нацбанк припинить карбувати монети номіналами 1, 2, 5 та 25 копійок. Як повідомляє прес-служба Національного банку України, на нових монетах будуть зображені видатні українці. Нові обігові монети матимуть сріблястий колір, будуть невеликими, легкими та зручними для розрахунків. На реверсі монети номінальною вартістю 1 гривня зображено портрет князя Володимира Великого, на 2 гривнях – князя Ярослава Мудрого, на 5 гривнях – гетьмана Богдана Хмельницького, на 10 гривнях – гетьмана Івана Мазепи. Український паспорт за рік піднявся на 21 сходинку в рейтингу Nomad Passport Index 2018, який визначає цінність громадянства в 199 країнах і територіях світу. Україна розділила 91 місце з Албанією. У п'ятірці лідерів – Люксембург, Ірландія, Швейцарія, Португалія і Швеція. За ними йдуть Італія, Іспанія, Фінляндія, Данія, Німеччина та Нова Зеландія. Рейтинг складений на основі 5 факторів – безвізові поїздки, система оподаткування, загальне сприйняття держави і громадян світу, можливість мати подвійне громадянство і рівень свободи. Останні місця в списку посіли Лівія, Ємен, Еритрея, Ірак та Афганістан. Сьогодні в Україні відзначають День добровольця. 14 березня 2014 року перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону. Свято встановлено рішенням Верховної Ради від 17 січня 2017 року з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві, посиленню суспільної уваги та турботи до учасників добровольчих формувань та на підтримку ініціативи громадськості. Невелика капличка у бабіч дороги незабаром з'явиться у Тячівському селі Ганичі. Рік тому тут встановили та освятили дерев'яний хрест. Зараз місцеві з нетерпінням чекають на відкриття святині. Люди переконані, тут завжди вистачатиме тих, хто захоче зупинитись, помолитись та запалити свічку.
Дерев'яний хрест на невеликому пагорбі біля дороги встановили ще торік. На думку місцевих, відтоді він захищає водіїв та мандрівників. Днями в якихось 100 метрах від цього місця стався обвал ґрунту, тоді жодна людина не постраждала. Та вже незабаром захист буде ще сильніший. Тут збираються встановити каплицю на честь Різдва Пресвятої Богородиці. Люди сказали, вирішили, щоб тут була церква. Тут багато було аварій, і скотіли, тут була каплиця. Зараз я тут готую дорогу, щоб заїхав сюди екскаватор, зрати фундамент і тому подібне. Кожен охочий тут зможе зупинитись, помолитися, запалити свічку біля чудотворних ікон. Ну а для місцевих вірників щотижня в каплиці будуть проводити богослужіння. Будуть ікони чудотворні Святої Різдва Пресвятої Богородиці, тоді великомученика СТД Пантелеймона буде ікона, із Ужгорода привезуть. І буде розміром, каплиця буде 9х3, кожен неділі утренні літурія, у середу о 9-й годині місцевого часу буде акафіст з молебнем «Неоповаєма чаша» для алкозалежних. П'ятниця так само о 9-й годині ранку буде акафіст з молебнем «Неостана поміч», які люди працюють на тяжких роботах за кордоном. І неділя утрення, і після утренні буде літурія божественна. Хоч храмів в навколишніх селах і вистачає, місцеві кажуть, будуть відвідувати і цю каплицю та молитись за тих, хто зараз у дорозі. Дуже би добре було, аби люди молилися Богу і би вірували в Бога, що є Божа сила. Добре би було, щоб не був якийсь ресторан, аби була капличка, аби могли зайти свічку запалити і помолитися Богу. Зараз дорогу до майбутньої каплиці підсипають щебенем. Перевезуть її з Дубового. Як сподівається її настоятель, першу службу тут проведуть уже у найближчі тижні. Це була остання інформація на сьогодні, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Оновлена школа – радість для учнів. Кудаки Village Band – повернення на сцену. Транскордонне співробітництво – круглий стіл. Ці та інші новини можна знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. А я ж дякую вам за увагу. У студії працювала Яна Шершун. Зустрінемось на цьому ж телеканалі вже незабаром. Бувайте!